Світлана Шершньова перехворіла COVID-19. Була відсутня на роботі з 12 по 28 квітня. Проте станом на 4 червня листок тимчасової непрацездатності так і не отримала. Лікарняний мені так і не видали в зв'язку з тим, що не було бланків. Мені видали справку, яку я предоставила у себе на підприємстві, по якій мені не виплачують лікарняні. Декілька разів я вже зверталася до поліклініки, до свого сімейного лікаря, але лікарняних так і нема, і відповіді, коли вони будуть, теж поки нема. Світлана працює 35 років. Відповідно до стажу має отримати 100% виплати від заробітної плати. За її підрахунками, це близько 12 тисяч гривень. Каже, ці гроші могли б частково компенсувати витрати на лікування. Дуже багато. У мене заболів чоловік спочатку, потім заболіла мама і зразу ж заболіла я. Тобто зразу три чоловіка з родини у нас захворіли ковідом і, звичайно, дуже багато коштів йшло на лікування, на ліки, на профілактику, на все. Через відсутність лікарняних бланків пацієнтам видають довідку про тимчасову непрацездатність. Вона не є фінансовим документом, а лише підтверджує роботодавцю, що людина була відсутня на роботі з поважної причини. На жаль, сьогодні лікарняні листи видають у нас тільки вагітним, забезпечені ними пологові будинки. Всі інші наші пацієнти, які проходять лікування, вони, на жаль, не отримують лікарняного листа, вони отримують довідку про те, що вони дійсно знаходились на лікуванні з того чи іншого приводу. Така ситуація не тільки в нашій області, така ситуація, на жаль, по всій країні. Пацієнти чекають виплати по лікарняним з початку березня 2021 року. За словами Ірини Шамра, їх близько 10 тисяч. У Фонді соціального страхування оформлення виплат відбувається протягом 10 робочих днів. Проте останні півроку затримка щомісяця становить близько 22-23 днів. Сьогодні є невеличка затримка, я не можу сказати, що вона така критична, але сьогодні ці 22-23 дні, вони на сьогоднішній день вже у нас є. І ця заборгованість станом на вчора складає 22 мільйона 859 тисяч. А на сьогоднішній день ми профінансували заяви, розрахунки, які надходять від страхувальників безпосередньо, на суму 109 563 тисячі, це з початку року. І закрили ми фінансування по заявам, розрахункам, включно по 14 квітня, наголошую. Із зазначених 109,5 мільйонів гривень, 92 997 тисяч – саме по тимчасовій непрацездатності. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 6 листів непрацездатності немає від березня. За цей період, станом на 4 червня, близько тисяч людей чекають на свій лікарняний. Але на цей час всім непрацездатним видаються довідки, котрі поки що заміщають лікарняні листи. І потім при надходженні лікарняних будуть заміняні на ті листки, які будуть оплачені на робочих місцях. Так вона виглядає. Тут ті ж самі дані, які є в лікарняному, повністю співпадають з лікарняним. І вона заповняється лікуючим лікарем на тих же умовах, як лікарняні листи. І при надходженні лікарняних буде замінена. Наразі ні в лікарнях, ні в управлінні охорони здоров'я не знають, коли з'являться листки непрацездатності. Чекають інформацію від Міністерства охорони здоров'я. Світлана Кльосова, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.